Слава Україні! President of Ukraine Volodymyr Zelensky addressed the people on the occasion of the second anniversary of Russia's accession to the country. Addressing in Gostomel settlement of Kyiv region, Zelensky recalled that the war started there and the first blow was struck at the airport in the settlement. 2 years ago, we met the enemies landing here with fire. 2 years later, we welcome our friends and partners here. Great people of a great country. I am proud of each and every one of you. Every normal person wants the war to end, but none of us will let our country end. That is why we add the word on our terms to the words about ending the war. Therefore, next to the word peace stands the word fair. I thank the fighters, my people, everyone who stands by us and the truth all over the world, Zelensky said. Пройшли за ці 2 роки. І різницю між 24 лютого тоді і зараз. Знаєте, мимоволі сьогодні кожен українець згадує той день. І у кожного є своє власне 24-те. Унікальний спогад того дня. Як ти прокинувся, хто перший тобі написав, як ти, кому першому ти подзвонив, кого ти обійняв міцно, що сказав тоді своїм найближчим людям. І найважливіше, що ти зробив далі. Мільйони різних історій, але у багатьох є схожий епізод. Це вибір, який зробили українці різного віку, різних професій, з різних регіонів, який поєднав людей. Спочатку в чергах до військкомату, далі в одному окопі на лінії фронту, щоб захищати країну і всі ті, хто залишився, аби працювати в країні. Хто поїхав, хто потім повернувся. І так вже 2 роки. Ми стали на 730 днів ближче до перемоги. Хтось чекає на якогось віщуна, щоб сказав, коли вона настане. А мільйони українців просто пам'ятають слова Кобзаря. Борітеся, поборете. І слідують цьому вже 730 днів. Самовідданості і відваги. Вони гартуються на сході, на півдні, півночі, в усіх напрямках, де б'ються наші воїни. 730 днів стійкості і витримки. Вони стоять опорами в усіх цивільних містах і селах. І сьогодні кожен з нас подзвонить своїм, почути рідні голоси, побажати один одному те, що так чекаємо. І сьогодні кожен з нас, на жаль, має когось, про кого помовчати. І вшанувати пам'ять. І всі разом ми схиляємо голови перед 730 днів болю. Але водночас 730 днів надії. На найвищу справедливість, яка полягає в тому, що у всіх нас різні історії початку війни. Але має бути єдиний фінал цієї війни. І буде перемога. І згадуючи все, що пройшли за ці 2 роки, розумієш, інакше бути не може. Згадуючи, що вже зробили українці, знаєш, ми точно зможемо. Нам під силу, нам вдасться і тут, у цьому місці, як найкраще розумієш, може не витримати метал, але не українці. Можна спалити літак, але неможливо знищити мрію, з якої 730 днів кожен з нас засинає, прокидається, з якою засинаєш ти, ви, всі ми, всі наші громадяни, всі українці. Народ, який вистояв у перші 3 дні і не впав на 4-й, виборів 5-й день, а далі місяць, далі 6 місяців, і ось тепер 2 роки битви за свободу, битви за життя, яку героїчно ведуть неймовірні люди, до яких я завжди промовляю у зверненнях. Великі народи, великої країни. І неймовірно, я пишаюсь кожною. Я захоплююсь кожним і кожною, вірю в кожного і в кожного. Будь-яка нормальна людина хоче, аби війна закінчилась, але ніхто з нас не дозволить, аби закінчилась Україна наша. Саме тому до слів завершення війни ми завжди додаємо
на наших умовах. Саме тому біля слова «мир» завжди звучить справедливий. Саме тому в майбутній історії біля слова «Україна» завжди, завжди стоятиме слово «незалежно». Боремось за це. Вже 730 днів нашого життя. І переможемо у найкращий день нашого життя. Я дякую всім вам, воїни. Дякую нашому народу. І всім в світі, хто стоїть поруч з нами. З нами і з правдою. Слава Україні!